У Дніпропетровській обласній організації спілки журналістів України відбулась презентація проєкту «Розстріляна свобода слова». Це про журналістів і війну. Про понівечені долі, розстріляні родини. Про незламність, силу волі українських медійників. Національна спілка журналістів України у партнерстві зі шведською правозахисною організацією створили документальний цикл історій. Розповідаємо, як колега-журналістка Вікторія Галка. 100 відеоісторій – це наша реальність. Це 100 розповідей про роль і місце журналістів під час війни. Національна спілка журналістів з першого дня війни тримала в полі зору долю кожного медійника. Хто взяв зброю і добровольцем пішов на фронт. І хто продовжував виконувати свою роботу під час ворожої окупації. Нерідко втрачалися зв'язок і реальна можливість допомоги. Та спілка доклала всіх зусиль відтворити правдиву історію наших колег. Коли почалася велика війна, ми зрозуміли, що потрібно не лише допомагати журналістам виконувати їхню роботу для того, щоб вони фіксували те, що відбувається навколо і всі події цієї війни. Ми зрозуміли, що потрібно фіксувати те, що відбувається із самими журналістами, тому що часто вони опиняються і стають жертвами російських воєнних злочинів або очевидцями російських воєнних злочинів. І зафіксувати ці історії дуже важливо. Проєкт «Розстріляна свобода» – це відкрита та відверта розповідь про основні виклики та перешкоди для українських журналістів під час війни. Про те, як вони їх долали і попри все продовжували і продовжують робити свою нелегку справу. На зустрічі були присутні журналісти Дніпропетровщини, чиї відеоісторії увійшли до проєкту спілки. Ксенія Мініна разом з чоловіком-журналістом Павлом Яштукіним евакуювалися з Волновахи. Знайшли прихисток в нашому регіоні і займаються улюбленою справою. Ми вирішили зупинитися в Жовтих Водах, промоніторили, так скажемо, медіаринок, зрозуміли, що там немає медіа, видань, і що ми можемо і бути корисними в цьому регіоні, зможемо працювати. Зростаємо, пишемо історії місцевих, пишемо і про загиблих, і особливо приємно писати, звісно, про історії тих, хто на фронті, і тих, хто живий, для того, щоб містяни знали людей, які нас боронять. Під постійними ворожими обстрілами працює редакторка Нікопольської газети «Південна зоря» Інна Швидка. Йдеш на роботу, так пташки співають, так гарно тут, бабах. А ти йдеш в ту сторону, звідки бабах. А що робити? Не йти на роботу, це значить, коли там або бабахає, або є безпека, це значить не ходити взагалі на роботу. Тому з часом ти просто йдеш і не тільки ж я, усі там. А що робити? Переможемо, тоді буде. Ще ми пережили без води, ми вже майже пережили. Продовжують тримати інформаційний фронт і журналісти з прифронтових територій Дніпропетровщини. Попри обстріли і прильоти, виходять місцеві газети у Петропавлівці «Степова зоря», у Межові «Меридіан». Саме медійники продовжують вести часопис війни, розповідають про життя та подвиги військових, про боротьбу українців за перемогу. Людські долі, які якби не намагалася та все ж не зламала війна, у полі зору і нашого телеканалу «Д1» і наших колег. Після підриву Каховської ГЕС, коли весь світ мовчав і думав, хто же це все ж таки зробив, і якось у них були сумніви, наші журналісти, в тому числі і мої знайомі, поїхали туди, в Херсон, одразу після підриву ГЕС. І завдяки невтомній праці наших журналістів, на той момент весь світ і дізнався про те, що відбувається і яка катастрофа в Херсоні насправді. Всі ми, журналісти, всі наші медійники тримають інформаційний фронт. Звісно, цей проєкт, він не завершується, тому що ми постійно фільмуємо, документуємо сюжети про роботу і для архівів, і для опублікування сюжети про роботу наших медійників, наших журналістів, операторів, всіх, хто зв'язаний з нашою роботою журналістською, щоб це було, щоб світ знав про те, що відбувається у нас на Україні. Безпека журналістів з першого дня війни була прерогативою і обласної організації Національної спілки журналістів і НСЖУ в цілому. Перші бронежилети ми отримали саме від них.
У мене були такі випадки, коли я приїжджала на передову в своєму синьому броніку. Так, наліпки майже ніколи ми не носили, преса, тому що дійсно це так, що на журналістів полюють. Росіяни полюють на журналістів, і зараз відбувається те ж саме, але тільки все гаразд гірше. Так ось, коли я приїжджала, деякі командири підрозділів просили зняти синій бронік і одягали просто бронік, яким користуються їх бійці. Не всім судилося дожити до нашої майбутньої перемоги. Ворог з особливою жорстокістю ставиться до українських медійників. Хвилиною мовчання під час заходу вшанували пам'ять загиблих. Їх більше 70-ти – тих, хто поліг на фронті і віддав життя на тимчасово окупованих територіях, бо не припиняв писати і говорити правду. А після деокупації налаштували чітку роботу. Хрест громадянських заслуг було вручено нашим колегам, які відновили свою роботу на деокупованих і прифронтових територіях і продовжують працювати в складних умовах. Журналісти Дніпропетровщини, які працюють із усіма цими викликами, вони з гідністю їх долають, вони згуртовані і завдяки цій взаємопідтримці вони можуть продовжувати свою роботу, інформувати населення, надавати йому перевірену, верифіковану інформацію. Якщо ми віддамо ворогові хоч частину нашого інформаційного простору, цей вакуум заповниться фейками та ворожою пропагандою. Тож і колектив телеканалу «Д1», і наші колеги щодня говоримо про події на фронті, про наш національний спротив, про подвижницьку роботу волонтерів, про долю наших захисників, про майбутнє наших дітей і нашої України. Тож міцно тримаємо наш інформаційний фронт. Заради правди і справедливості. Заради майбутньої перемоги. Вікторія Галка, Маргарита Кузьменко, Віталій Шалдов, Андрій Міронюк. Новини «Д1».